На сьогоднішній день у Рівному лише 8 із 139 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків мають акти про придатність димових та вентиляційних каналів. Відповідний документ головам об'єднань надають після перевірок внутрішньобудинкових систем газопостачання. Якщо ж акт відсутній, Рівнегаз може припинити подачу блакитного палива до будинку. Між Рівнегазом і власниками будинків ОСББ укладаються договори на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. В даних договорах передбачено, що повинно виконувати замовник, в тому числі і перевірка димоходів і вентканалів. Перевірка вентиляційних каналів здійснюється раз на рік, димоходів – двічі. Втім, на сьогоднішній день лише 70 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків оклали такі договори. Відтак, пояснюють в Рівнегазі, керівники решти ОСББ нестимуть повну відповідальність у разі нещасного випадку під час експлуатації систем газопостачання. Не Рівнегаз, зрозумійте правильно, відповідає за стан димових вентиляційних каналів, а обов'язки відповідальності покладаються на вас, голів ОСББ, щоб ви це знали. І це чітко регламентовано, прописано в нормативних документах. Голови ОСББ з цим не погоджуються. Кажуть, вони не є власниками будинків, а лише представляють інтереси усіх мешканців. Відтак, відповідальність має бути покладена на плечі власників квартир. І договори з Рівнегазом мають укладати саме вони. Ви заключаєте Рівнегаз напряму угоду з кожним мешканцем. В даній угоді я, наприклад, її не підписала. Чому? Тому що там є один пункт. Об'єднання, власник будинку має забезпечити доступ в кожну квартиру. Да. Скажіть мені, будь ласка, яким чином я, голова об'єднання, можу забезпечити доступ у приватну квартиру? Керівники ОСББ розповідають, хоча мешканців і попереджують про перевірки, вони далеко не завжди відкривають двері газовикам. Тим часом в Держгірпромнагляді зазначають, якщо раніше трагедії з газом траплялися в неблагополучних сім'ях, то зараз страждають усі без винятку. А кількість нещасних випадків, пов'язаних з експлуатацією систем газопостачання, збільшується. Поки ми готували оцю нараду, це на протязі 2 неділь, у нас в Рівненській області, щоб ви розуміли, загинуло 2 людини і 5 отруїлося. Також всього в цьому році сталося 6 нещасних випадків в Рівненській області, внаслідок яких пострадало 16 осіб. Після тривалої розмови працівникам Рівнегазу таки вдалося дійти певної згоди з головами ОСББ. Рівнегаз, Держгірпромнагляд, хто залучений до цього, зв'язується з головою, ставлять графік і починають обходити і допомагати один одному. Ні, у вас так і залишиться 140 без актів. Отріжте дом, вони завтра Рівнегаз знесуть з нульом. У Рівному до припинення подачі блакитного палива в будинки, в яких відсутній акт про задовільний стан систем газопостачання, справа ще не дійшла. Втім, якщо перевірки не відбуватимуться і надалі, це стане можливим, адже в деяких районах Рівненщини газовики вже вдаються до таких кроків. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».